вже приєднати до Гетьманщини. Але насправді Іван Мазепа, багато що зробивши для українства, конкуренцію він не любив. Пам'ятаєте, що з Кочубеєм сталося з Іскрою? Да? Повішені були, хто каже на палі, хто повішені. І він прямо під час переговорів ув'язнює тут в казематах Палія. Ув'язнює і після того, що скінчилося, віддає його і в Сибір. Конкуренції ми були не потрібні. Зрозуміло? Ну, така цікава історична така доля у цього монастиря. Друзі, коли монастир упразднили, тут як церква працювала, а монастир ще в 60-х роках, як костел, верніше, радянська влада прийшла, створила дуже класний музей. Ото по оповіданням вдалося, хоч радянська радянщина грабувала це все, да, але вдалося все ото накопичено зберегти у місцевому краєзнавчому музеї. Він вважався один з найліпших. І його грабанули по-справжньому фашисти. Вивезли от звідси німці все в Берлін. Частково після поразки німців повернули сюди якісь там артефакти, але видається наказ у 67-му році по укрупнення краєзнавчих музеїв обласних. І все, що було цікаве і класне в цьому музеї, знаходиться у Житомирі. І тут такий музей, господи, якщо буду час пропонувати, друзі, ну не треба, не ведіться. Це прямо савок-савок, жалюгідний. Якісь кістки лежать, якісь патрони, і ржава зброя, і весь той, знаєте, не подрік, який можна купити на кожному грошиному ринку і красиво розкласти по шафках. Ось такий от музей, тільки втрата часу, чесно, але кажуть, що був не перевершений. Там, де багато оцих скелетів знайдено. Радянські часи там був, до речі, кінотеатр зробили. А після воєнний час, радянські часи зробили спортзалу там прямо. Що хочеш? Оцей повністю оцей прибрамний комплекс, це все відбудовано монастирем. Це повністю. Це вони зробили. І територія головного як настоятеля,